Умисне вбивство при перевищенні меж необхідної оборони інкримінують працівники відділення номер 3 Теребовлі 24-річному жителю села Глещава. Хлопець, захищаючись від нападу шістьох на підпитку ровесників, ножем травмував одного з них. Нещастя трапилося 2 травня близько опівночі. Компанія 6 осіб приїхала в сусіднє село на дискотеку з Іванівки. В клубі підозрюваний зробив їм зауваження. Під час бійки місцевий мешканець побачив, що в його опонента, з яким зав'язався конфлікт, може бути підтримка від інших людей. Він вирішив не втручатися в ситуацію, побіг по місцю проживання, добігши додому, закрився вдома. В цей час його опонент і кривдник добіг до місця проживання, почав виламувати двері. Інші хлопці, які прибули разом з ним, забігли на подвір'я цього помешкання. На момент хуліганства в будинку разом з хлопцем була мама. Він злякався за неї. Коли почалася штовханина, юнак вдарив ножем одного з нападників. Поранення виявилося летальним. Підозрюваний у скоєному зізнався. На момент бійки він був тверезий. Після проведення огляду місця події слідчими внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань інформацію про вчинення злочину, передбаченого частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України. Особу, яка нанесла роковий удар ножем, було затримано. За результатами первинних слідчих дій, слідчими та прокурорами було прийнято рішення про зміну кваліфікації даного злочину. Злочин перекваліфіковано на статтю 118 Кримінального кодексу України – це умисне вбивство за перевищення меж необхідної оборони. Щодо підозрюваної особи прийнято рішення звільнити його під варти та звернуто до суду з клопотанням про обрання запобіжного заходу домашнього арешту. Розслідування цієї трагічної події перебуває на контролі керівництва Національної поліції України та Міністерства внутрішніх справ. Завдання слідчих поліції та прокурорів – швидко, об'єктивно провести розслідування і дати кінцеве рішення у справі. На Тернопільщині мотоцикліст зіткнувся з поліцейським авто. Аварія сталася 4 травня на дорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська. Травми отримали водій та пасажир мототранспорту. Попередньо кермувальник двоколісника не обрав безпечної швидкості руху, в результаті чого трапилася дорожньо-транспортна пригода. На дамбі Тернопільського ставу сталася аварія за участі комунальної техніки. Вантажний автомобіль для прибирання вулиць не розминувся з машиною, водій якої отримав травми. За попередніми даними, на момент автопригоди кермувальник автомобіля «Кія» перебував у стані алкогольного сп'яніння. По обох водіїв взяли кров для перевірки на вміст алкоголю. Триває слідство. У центрі Тернополя сьогодні загорівся автомобіль. Пожежа сталася через коротке замикання електропроводки ВАЗу. На місці події працювали рятувальники, які вчасно погасили вогонь. Відомо, що полум'я повністю знищило електропроводку моторного відсіку та повітряний фільтр автомобіля. Фабрика ковальства. Ворота, огорожі, меблі та перила. Кожен виріб особливий та неповторний, виготовлений справжніми професіоналами. Робимо заміри, розрахунки та проект вашого фасаду. Фабрика ковальства. Вулиця Миколинецька, 31.